8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Знову втрати на сході країни. Під час ворожих обстрілів двоє українських бійців загинули, одного поранено. Російські найманці відкривали вогонь по наших позиціях 19 разів поблизу Луганського на Світлодарській дузі. Завдали потужних мінометних ударів, били з заборонених 120-х мінометів і бронетехніки. На півдні Донеччини стріляли майже вздовж усієї лінії розмежування. На кількох ділянках працювали ворожі снайпери. Українська розвідка повідомила про трьох знищених та двох поранених бойовиків. Російська окупаційна влада в Луганській і Донецькій областях приховано примушує місцеве населення брати участь у фейкових виборах 11 листопада. Про це заявив речник Міноборони України Дмитро Гуцуляк з посиланням на українську розвідку. За його словами, на окупованих територіях поширюють інформацію, ніби тих, хто не прийде на виборчі дільниці, позбавлять пенсії. У містах та густонаселених районах тимчасово окупованих територій зростає кількість громадян, які побоюються активізації бойових дій та не бажають запальмувати себе участю у черговому так званому виборчому процесі, нав'язаному окупантами. З початку жовтня цього року зросла кількість виїзду місцевих жителів для подальшого проживання за межами тимчасово окупованих територій, у тому числі осіб, причетних до діяльності російського окупаційного режиму. Внаслідок катастрофи винищувача Су-27 на Вінниччині загинув заступник керівника повітряного військового командування «Схід» Іван Петренко. Про це повідомив командир повітряного командування «Схід» Дмитро Струтинський. За його словами, це був ознайомчий виліт. Нагадаю, авіакатастрофа Су-27 сталася напередодні ввечері у районі села Уланів. Рятувальники виявили на місці падіння двох загиблих. У Нацполіції припускають, найімовірніший літак почав падати над селом, але пілоти відвели його, і він розбився у полі. Рятувальні заходи на місці аварії тривають і досі. Військовий винищувач упав під час спільних міжнародних навчань «Чисте небо 2018» за участі країн-членів НАТО. Переривати їх після катастрофи не будуть. Другим загиблим з екіпажу військового винищувача Су-27 є військовослужбовець повітряних сил Національної гвардії США. Це підтвердили у прокуратурі Центрального регіону. Інформацію оприлюднили на офіційному сайті відомства. Військова прокуратура Вінницького гарнізону вже додала відомості у журнал реєстру за статтею «Порушення правил польотів». Слідство доручили обласному управлінню Нацполіції. Скандальна аварія на Хмельниччині. У Шепетівці правоохоронець збив на зебрі двох жінок. Нині за життя однієї з них борються лікарі. А рідні побоюються, що винуватець ДТП уникне відповідальності. Чому? Усі подробиці з'ясовували наші кореспонденти. 7 переломів черепа, 7 гематоми, забої. Там таке страшне. Перелом таза в двох місцях. Ну, я не можу описати. Віктор Ковальчук майже за 40 років роботи на швидкій врятував не одну людину. Тепер бореться за життя дружини. Я був вихідний і перезвонили працівники нашої служби, що сталося ДТП. Сказали, що дуже невтішні новини. І їти терміново в лікарню, бо дружина в край важкому стані, що її збила машина. Галина зараз у реанімації Шепетівської лікарні, у комі. Біля відділення чергує син потерпілої. Показує на мобільному фото з місця ДТП. Я тільки застав машину і калюжу крові. Оце все, що я бачу. Ну, біологічні рештки видно. Галина не єдина, хто постраждав того дня. У травматології її подруга Наталія. Приходила на переході і після цього нічого не пам'ятаю. Травматолог із сусіднього міста став свідком аварії. Саме приїжджав поруч, і його відеореєстратор зафільмував, як усе сталося. Саме він першим заходився надавати першу допомогу постраждалим. От момент збиття. Там вже жінка лежить. Жінки йшли по зебрі, коли їх збив Форд Фієста. Свідки кажуть, водій був на підпитку. Я до нього підійшла, нагнулася, взяла лице його, і, ну, щоб понюхати, від нього тхнула алкоголю. Як пояснив водій медикам швидкої, він начебто відчув себе зле за кермом. Більше нічого не пам'ятає. Згідно карточки, які написали наші співробітники, на першому місці алкогольне сп'яніння, забій грудної клітини. Вже відомо, що за кермом Форда був керівник Шепетівського міськрайонного відділу з питань пробації. Його теж забрали у лікарню, але за кілька годин виписали. Ми спробували знайти цього чоловіка на роботі, але там його немає. Ми не знаємо, в лікарні. Ніякої інформації я вам не можу дати по цьому питанню.
У поліції за фактом ДТП відкрили кримінальне провадження, але рідні побоюються, що аварію не будуть розслідувати. Коли приїхали забрати у нього аналіз крові, сечі, то він дуже вів себе зухвало. Перше, що він відмовився від проходження драгера на місці ДТП, ну, також відмовився надавати кров. До жінок, яких збив на дорозі, чоловік не навідувався. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Хмельницька область. Недосяжна освіта. На Черкащині сільські діти не можуть дістатися до школи. До червня учнів возили автобусом, але з нового навчального року місцеві чиновники відмовилися за нього платити. Як тепер викручуються батьки, дізнавався Станіслав Кухарчук. Ну, сок – це обов'язково, а там що вже побачимо. Галина Васильівна з 4-річною внучкою Софійкою на розлучні. Батьки працюють, а по діти малечу ніде. Сільський садок та школу закрили ще 2 роки тому. Жінка каже, досі можна було возити в садочок у Городище шкільним автобусом. Але після того, як село стало частиною ОТГ, район перестав надавати транспорт. До Городища 11 тут, недалеко. А до Мліва, ну, хай ще кілометрів 15. Мабуть, навіть більше. Майже всі дошкільнята Буду Орловецької тепер сидять вдома. Возити у Городище або в Мліїв батьки не можуть. І якщо з малечої селяни якось викручуються, то школярі усе ж мають навчатись. У Віри Синчак син приїздить додому тільки на вихідні, а майже весь тиждень живе у Городищі, у побратима свого батька. 2 роки тому він загинув під час виходу із Дебальцевого. Я вдома могла подивитися, чи він ті уроки зробив, чи він їх не зробив. А там дзвоню до нього, ти зробив уроки, зробив. Після об'єднання в ОТГ батькам школярів Буду Орловецької керівництво громади обіцяло надати автобус, якщо переведуть дітей у Мліїв. Але ті категорично відмовились. Районний відділ освіти самостійно фінансувати автобус теж не може. Просили голову громади допомогти, однак в ОТГ не погодились. Прокладається маршрут тільки через Городище, іншої дороги немає. Провозяться про 3 заклади для того, щоб потрапити у власну школу. За законодавством забезпечувати школярів автобусом мають коштом місцевих бюджетів. У голови ОТГ інша думка. Законодавець чітко не вказав органу місцевого самоврядування, де знаходиться навчальний заклад, чи проживає людина. То якраз навчальний заклад і несе відповідальність за надання дитині залучення її до освітнього процесу. Поки чиновники вирішують, хто платитиме за перевезення, батьки учнів витрачають останні гроші, щоб наймати дітям квартири у райцентрі або щодня возити їх самотужки. 2 родини вже перевели своїх дітей на навчання екстерном. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. У Дніпрі ліквідували підпільне виробництво спирту. Податкова міліція Києва та СБУ проводили обшуки в рамках операції «Акциз-2018». Правоохоронці вилучили готової продукції на майже 7 мільйонів гривень та конфіскували обладнання на 300 тисяч. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне виготовлення, зберігання і збут підакцизних товарів». Організаторам підпільного виробництва загрожує до 10 років за ґратами. Ілона Маска відсторонили від керівництва Тесла на 3 роки, а також зобов'язали виплатити 20 мільйонів доларів штрафу. Аналогічну суму відшкодує і його компанія. Такі положення мирової угоди, яку винахідник уклав із комісією з цінних паперів. Напередодні її затвердив суд. Серед іншого, Тесла найме спеціальну людину, яка контролюватиме всі публічні заяви Маска. Конфлікт між бізнесменом і комісією стався через його допис у Твіттері. У соцмережі винахідник заявив про можливий вихід Тесли на ізбіржі і додав, що має намір викупити акції компанії за ціною $420 за кожну. Ця заява добряче вплинула на вартість облігацій компанії. Про масштабну реставрацію картини «Нічна варта» Рембрандта оголосили нідерландські фахівці. Уперше вони працюватимуть буквально на очах у відвідувачів Державного музею в Амстердамі. Зазвичай прихований від загалу процес реставрації показуватимуть у онлайн-трансляції. Роботи розпочнуть у липні наступного року. «Нічна варта» – одне з найвідоміших полотень нідерландського митця. Йому майже 4 століття. Востаннє картину реставрували 40 років тому, після того, як її понівечив психічно хворий чоловік з ножем. Промінь сонця серед бурі. Так у зоопарку міста Панама Сіті Біч називають нещодавне поповнення. Це маленький дикобраз, який побачив світ, доки над Флоридою вирував ураган Майкл. Його знайшли, коли перевіряли, чи всі тварини вціліли після негоди. Назвати малюка вирішили на честь стихії – Майклом.
І поки що це все. Більше новин у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.